Доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Поради експерта» лікар-дерматолог-трихолог Любов Мукомела. І сьогодні ми поговоримо про таку актуальну тему, як догляд за дитячим волоссям, як правильно підібрати засоби і що потрібно у догляді. Для початку поговоримо, що ми повинні використовувати для миття волосся дитини. Отже, шампунь повинен мати нейтральний pH – це 5,0, 5,5. Мило для миття голови дитини використовувати заборонено, так як мило має лужний pH, яке може пошкодити ніжний шкірний бар'єр дитини і при цьому може утворитись лущення, сухість і навіть дерматит. Шампунь перед нанесенням обов'язково розмилюємо між долонями до появи піни. І цією піною ніжними рухами по всій волосистій частині голови робимо легкий масаж. Далі шампунь обов'язково ретельно змиваємо водою, щоб не залишати надлишок на шкірі голови. Волосся після миття не витирати, а м'яко промокнути рушником, щоб не було додаткового подразнення і тертя. Для сушіння волосся використовувати фен можна тільки діткам з 1 року. Для раннього віку фен використовувати не рекомендується. Якщо ж у дитини повільно чи погано росте волосся, можна робити легкий масаж шкіри голови. Це простимулює його ріст і покращить кровообіг. Розчісувати волосся дитини потрібно щоденно, використовуючи для цього спеціальні щітки з м'якою і максимально натуральною щетиною. Розчісувати волосся потрібно м'яко, починаючи з кінців, плавно і по всій голові. Також у період статевого дозрівання дитини можуть виникати на волосистій частині голови такі відчуття, як свербіж, лупа або надмірна жирність. При цьому потрібно змінити засоби для догляду за волоссям, провести такі процедури, як пілінг для шкіри голови, для кращого відлущення, для заспокоєння, для зменшення жирності. І також звернути увагу на спосіб життя, обмежити вживання жирних продуктів та солодкого. Бережіть своїх діток, а я вам бажаю файного ранку та гарного дня. З вами була Любов Мукомела, лікар-дерматолог-трихолог. До нових зустрічей!